Значить, в чому відмінність між оригінальною пропозицією Еліс і того, що відбувається? Значить, Еліс. Ну і давайте це називати міст. Ну так, міст комплексу. Значить, в Макеліс дуже проста ситуація. В Макеліс ми в якості публічного ключа додаємо певну генеруючу матрицю, яка випадковим чином отримана з нашої перевірочної матриці, побудованої за цим набором даних, які є в ході блоку. Тобто в оригінальній пропозиції Макеліс криптотекст — це ось така величина. Подавати ДЖ — це публічний ключ, тобто публічна генеруюча матриця. А ET – це вектор шуму, який додається на етапі шифрування, і, власне, він дозволяє потім знання секретного ключа дозволяє його потім відкинути і декодувати цей вектор А. Тобто вектор А – це був plaintext. Тобто це більш правильна. Так, це правильна система. Тут. Ну, я б мене розумію більш інтуїтивно, очевидно, з точки зору логіки. Значить, це лежить в два степені. Тепер, що тут? Що тут є в ролі криптотексту? Значить, ну, ніс це дуже умовно, насправді, як я вже сказав, криптосистема Макеліс вперше вдосконала в Нідерайзер. Так? Тобто, і тут в якості криптотексту виступають ось такі вектори, те, що ми сьогодні описували. Це лежить в просторі F2 в степені N-K. Ну, ніби не сильно менше, але менше. Це достатній розмір, щоб вважати це ефективніше. Значить, в чому полягає задача криптоаналітика? Задача криптоаналітика полягає, так би мовити, в знанні криптотекстів і публічної інформації, зокрема публічних ключів, отримати, наприклад, плейтекст. Тобто тут і тут на вхід подаються криптотексти. І тут вони довші. Ну і доведено, і до райтеру, що не дивлячись на більшу довжину криптотексту, більшу довжину публічних даних, всяка ефективна атака тут, вона однозначно ефективна атака. Тому з точки зору стійкості тут нема ніякого виграшу. З точки зору розміру даних тут є істотний виграш. Ну, а раз менший розмір, то і швидше виграш. Ну, тут, по суті, шифротексти бо тут зліва це просто зашумлені наші вектори, які хапаються. А тут їх синдроми. А тут їх синдроми. Тобто ми забираємо. Зайди далі. Насправді синдроми повністю кодують ось цей клас суміжності, з якого треба вибирати кодове слово. Тобто тут, фактично така типова оптимізація. Замість того, щоб зберігати зашумлені кодові слова, ми зберігаємо їх синдроми. От і все. А що таке синдром? Ну, синдром — це певний вектор, який параметризує всю сукупність зашумлених кодових слів. Тобто для того, щоб знати, яким було оригінальне кодове слово, треба знати зашумлене слово і треба знати синдром.
по синдрому Джайва-Сатой алгоритм фактично відновлює сам вектор шуму. Я не хочу цього декодування глибоко вдаватись. Тут справді ідея в тому, що ми зберігаємо трошки менше інформації, потрібної для декодування, але достатньо для проєктного декодування. А от у випадку з оригінальним Макелюсом нам ще цей синдром потрібно знайти, щоб застосувати метод Петерсона, так? Ну, фактично, так. Ну, а справді, це гарне питання, чи користувався сам Макеліс Петерсоном, чи він Берлекампом користувався, тому що той інший алгоритм, який я згадав, такий принциповий. Там зовсім інші кроки. Ну тут просто у нас на підтримується, по суті, вектор синдрому. Да. Вже на вхід прийшов синдром. Ось він, оце синдром. Ну, але якщо взяти такий класичний загальний алгоритм декодування, то перший крок це знайти синдром зашумленого вектора. Получається, коли ми розглядали ту версію, яку мені передавали, ми по факту робимо те ж саме, тільки сокращаємо розмір даних, з якими ми працюємо, потім ускладнення структури цих даних. Тоді вопрос, якщо наші дані в нашому випадку будуть більш складні структури, то вот всякі Петерсони і прочі, не будуть ли вони довше працювати, ніж на ізначальному варіанті? Тепер, значить, для чого я розповів алгоритм Петерсона? Ну, дві цілі. Перша, щоб показати, що є ефективний алгоритм декодування. Так? І друге, щоб була повна цілісна картина, так? Що у нас все працює. Насправді, як кажуть, в житті все не так, як в теорії. Насправді, Бернштейн з компанією на ЧЕСІ 13-го року опублікували статтю, яка називається рекордне, щось типу, рекордне кодування-декодування певних класичних лінійних кодів. Там вони запропонували дуже багато оптимізаційних трюків, які вдосконалюють усього Петерсона. Але там вже ці трюки дуже тонкі, справді. Починаються навіть от з методу Гаусса. Тобто вони кажуть, що вони метод Гаусса прискорили, вони Петерсона прискорили. Я не дарма там дав посилання на той сайт, значить, на тому сайті є повний опис їхніх пропозицій на NIST, а всередині пропозиції є посилання на їхню статтю в ЧЕСІ 2013 року, де вони описують оці свої методи оптимізації. Але вони описують їх дуже так побіжно, знаєте, без деталей. Тобто там теж виникають питання, а чи можна би брати одиничку? То відповідь така, що тут оптимізацій є ще дуже багато, про які не розповідаю, тому що це дуже великий об'єм даних. Я хочу розказати ще про КЕМ. Тобто насправді пропозиція на NIST – це не те, що не тільки те, що я розказав, а трошки більше. Це енкапсуляція, декапсуляція. Зараз будемо використовувати оту хеш-функцію, яка була з самого початку серед публічних параметрів. Спочатку інкапсуляція. Значить, покажу, як за допомогою ось цього методу кодування можна генерувати, наприклад, симетричний ключ, симетричний секретний ключ і його криптотекст. І рисувати криптотекст по так, от перший крок. Так, перший крок це задавали правильне питання, як отримати правильний плейнтекст для Макеліс. От він тут виконується, це випадковий генератор. Беремо вектор E, який рівномірно
випадково береться з власне Кенінгі, який, що його вага Кенінга вирівнює. Тобто випадково вибирає на те місце, де будуть стояти вилички. Друге. Ну, це вхідний вектор для нашого алгоритму кодування. Тобто, друге, це обчислюємо C0, застосувавши до E алгоритму кодування, який був раніше. Я його ніяк не позначив, бо мається на увазі саме тут. Так. А що значить тут настрілочка R? А, це таке складне позначення, яке каже, що вибирається випадково. Ну, в даному випадку R, як правило, вживається в випадку, коли це рівномірно. Ну, коли вибірка задовольняє рівномірному розподілу. Якось випадково. Ну, тут не зовсім рівномірно. Ну, так. Да. Не зовсім. Є вага. Тривожних векторів. Тепер обчислюємо для цього вектора, який був рівномірно вибраний, обчислюємо C1 як значення нашої хеш-функції цього вектора. Хешуємо просто. Так, і конкретинуємо ці дві. Від вектора. Так, тепер конкатенація. Ну і конкатенація це буде просто вектор довжини n-k плюс l на d2. Це належить d2 в степені n-k плюс l. Нагадаю, що хеш-функція нам видає l бітів. Так, ну і нарешті, власне, що буде ключем? Так, це буде якраз, знову ж таки, хеш-функція від вектора S, конкатенованого з C. Значить, K – це ключ, а це секретний ключ. Це секретний. Там я писав, пам'ятаєте, розмір криптотексту 226 байтів, здається. Насправді це розмір ось цього C. Не того C0, а цього C. Ну, тобто це C0 плюс ще додаткові 32 байти. Тобто там ще менше, він треба відняти 32 байти. От. Значить, це виконується на стороні шифрування, сторона генерує ключ, генерує криптотекст, який його містить, так? І відправляє, тобто є ключ і є енкапсульовані дані, ну, енкапсульовані ключ. Так, а що ти відправляєш? Це, звичайно. Ну, яка задача? Яка задача кема? Є дві сторони. Ну, власне, та задача, яку розв'язує Діфі-Хелман. Є дві сторони, є незахищений канал, треба згенерувати... Це робить Аліса. Так, це робить. Знає це Бул. Саме так. Да, механізм, який тут зашитий, це подвійне хешування, це стандартний механізм Віктора Шупа, який багато разів перевірений, який стійкий щодо атак з вибраним криптотекстом в моделі з випадковими оракулами. Тому тут ніхто нічого не винаходить. Єдина, так мовити, ну, особливість цього застосування полягає в тому, що всередині захований детерміністичний алгоритм шифрування-вишифрування. Там немає ніякої випадкової складової, якщо подивитися на попередню частину. Там шифрування детерміноване, не міряється. Тут уже, звичайно, змінюється. Так, ну,
Де гастуляція? Гастуляція. Значить, сказала, на стороні був бак, який знає секретний ключ Макеріса. Завдання відтворити К про криптотексту С. Вхід. Ну, простите, а можете об'яснити, в чому суть вообще хеш-функції? Що це є? Ну, це трошки виходить за межі нашого семінару. Якщо дуже коротко, то це функція, яка приймає на вхід дані будь-якого розміру. Обов'язково на вихід видає дані фіксованого розміру, тобто в даному випадку це бітовий рядок довжини 256. І ось той прикметник криптографічність означає, що задовольняє трьом властивостям. Перше, ну, загальна властивість, що обчислювати значення цієї функції можна за певним швидким алгоритмом, його всі знають, але три додаткові властивості, які дозволяють казати, що ця функція має властивість криптографічності, а саме для значення, яке отримала ця хеш-функція, важко знайти проби, тобто вона стійкість до пробів. Друге, важко знайти те, що називається колізії, тобто важко знайти два різні набори даних, які мають одинакові значення хеш-функції. І третє, важко знайти так званий другий прообраз. Тобто, якщо є певний набір даних, для нього відомий хеш-значення, то важко знайти ще один набір даних, який має таке ж саме хеш-значення. Це три властивості, які, ну, важко означає, що немає ефективних алгоритмів, які це можуть зробити. Звісно, що корінні алгоритми, там, brute force, вони є, але вони не ефективні. Ну і конкретна хеш-функція, яка використовується ось тут, це, я вже писав, це хеш-функція з сімейства SHA-3, одна з стандартизованих варіацій, прийняті у 2015 році, останній стандарт графічних хеш-функцій. Так, отже, декапсуляція. Значить, на вхід тут приходить це, отриманий з попереднього кроку. Нам треба відновити ключ. Ну, перше, це ми, ну, ми знаємо, що це повинен бути вектором довжини n-k плюс n, тобто ми це записуємо як c0, де c0 має довжину n-k, c1 має довжину n. Далі, декодуємо все, у нас є секретний ключ Макеріса, тобто декодуємо все, ну, і обчислюємо вектор. Якщо є... А можна питання? Це, да. Це є-штрих, це є-штрих в сенсі того самого є-штрих, який у нас був в алгоритмі? Чи це просто інше позначення? Так, да, інше позначення, там було... Ну, це в сенсі, що... Це вже сам... результат декодера. Результат декодера. Результат декодера, так. Ну, по факту це має бути E. Ну, але... Ну, всяке може бути. Всяке може бути, так. Да, тому треба порівняти хеші, щоб
що вони рівні, значить все коректно, і ключ у нас є. Значить, що робити, якщо не рівність? Так? Я розповідаю саме спрощений варіант. Значить, автори ось цього Classical Machelis запропонували такий варіант, що називається безпомилковий. Да? Ну, по класиці, якщо тут не рівність, то сказати, що помилка, да, і все. Ні, зробимо інакше. Нехай є якась предефайна випадковий рядок, якийсь предефайний випадковий рядок, і ось якщо тут помилка, то нехай ключ буде хеш цього предефайного рядочка. Ну, правда, як так, що складна дізнається, що була помилилась. Там якийсь бітик треба ще переслати. Ну, це таке місце для мене навіть. Ну, не переконував. Це вже предефайний, це тут теж якось. Трохи порушує себе. Ні, ну, в даному випадку, там, якщо це болт, да, це на декапсуляції, значить болт згенерував секретні параметри, віддав публічні параметри, тепер будь-хто може з ним, будь-хто може згенерувати ключ, віддати болту криптотекст, і вони можуть вже мати цей ключ. Ну, в принципі, це працює, тому що метод шуфа справді працює.